Ми маємо справу з деградованими покидьками. Ворог підготувався, замінувався, укріпився. Ми працюємо в умовах дефіциту великого всього. Не всі у світі прагнуть нам допомогти і готові до тотальної перемоги України. Оці хлопці не наживаються, замовляючи форму. Наша армія має величезний спадок Радянського Союзу. Якщо навіть нічого нам не дадуть, ми будемо воювати держаками від лопат, ми все одно будемо воювати, бо це Україна, це свята для нас історія, а не просто слова. І ми переможемо. Це Гончарова подкаст, і зараз на зв'язку з нами, зі мною, як уособленням цивільного життя, війна в обличчі Петра Кузика. Петро Кузик – командир батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Він на війні, він тепер не політик вже останні 2 роки. І ми, звичайно, з ним будемо говорити про війну і трохи про політику. Будь ласка. Пам'ятайте про те, що напередодні був День Збройних сил України, а власне 6 грудня, але під цим відео ви теж можете привітати Збройні сили України, Національну гвардію з їх днем і подякувати за ту роботу, яку вони роблять. Розуміючи, що вас можна питати не тільки по тактиці і конкретно не тільки по свободі, бо ви людина там з широкими поглядами і з розумінням стратегії. Я вам і буду ставити глобальне питання. Звичайно, я вас буду питати в першу чергу про війну. Якщо підсумовувати військову кампанію 23-го року, що може Кузик сказати? Війна, як я казав, досить велика, на жаль, досить динамічна. Точно ми не готові були до неї, і, як виявилось, не готові були до таких масштабів війни весь цивілізований світ. Навіть Росія переоцінила себе. І що зараз можна казати? Ми підійшли до фази протистояння, де на перший план виходить, окрім наявність боєкомплекту зброї, навіть поповнення і так далі, на перший план саме це зараз витривалість і чітке усвідомлення своєї правоти. На це накладається величезний дефіцит боєкомплекту, оця така тянуча жвачка, що от буде-буде, армія дронів, будуть там то, буде все, але не зараз, а от там ще протримайтесь. І починається легка така, це ще описав і Ремарк, і багато до нього, і після нього. Це все наслідки окопної війни, тільки якщо там Перша світова війна там, і інші ті моменти, у них, ну, зокрема, Ремарк шукав екзистенційність в тих буднях проблемах, да, і через призму романтизму дивився на це все, то ця динаміка війни, той градус ненависті у окупанта до нас і у нас відповідно до нього, вони не лишають ніяких там сентиментів, романтизму. В общем, будні починають з'їдати, ідеологія не допрацьовується, матеріальна база взагалі шкутильгає, нема чіткої кореляції по силу, я маю на увазі простій піхоті, скільки це буде тривати і так далі. Ну, зрозуміло чому, тому що ні у кого нема цієї відповіді. І це може перетворитись в певні проблеми, тому що поповнення не надходить, провалена робота з, скажімо, другим ешелоном тих, хто міг би нас поповнити в інформаційному плані, людей залякали війною, навіть я від деяких чиновників чув, що як вид покарання, от підеш на фронт, на війну. Тобто з почесного обов'язку це перетворилось для декого на лякалку. Давайте говорити відверто. Ті, хто палали, горіли серцем, вони вже або воюють, або поранені, або, на жаль, загинули. І хто би їх мав замінити? Їх мали би замінити добре навчені, підготовані, екіпіровані, призвані люди. Не такі полки, але натхнення їм мали заміняти навики, які вони отримали, і впевненість в обладнанні, в зброї, в прикритті.
Я вибачаюсь, бо трошки погода змінилася. Це кашель – це невід'ємна частина окопного життя. Відповідно, всі ці історії, вони негативно впливають на солдат, які безвилазно сидять, чи там з деякими ротаціями навіть сидять там на передній лінії. Мені найлегше в цій ситуації, тому що я керую дуже мотивованим батальйоном. І їх таких є на лінії, ну там, ну, приходять там декілька, да, от такі, які точно знають і там точно не зламаються. Але спілкуючись справа, зліва з сусідами, да навіть з деякими з нашого підрозділу, банально втома. Ну, другий рік війни, другий рік нелюдських умов, другий рік постійно в дефіцитах, у всьому, вже там смішно перераховують. Другий рік під постійним бомбардуванням фізичним 100%, і ще інформаційним стилом, що той вкрав, той збагатився, а той там ухилився, а той воєнком там мільйонером став, або якісь чвари між особиці там в уряді. Це все якби додає приправи в цю закваску і важкувато. Плюс то, що я завжди кажу, а я воюю, ну, маю досвід 14 року. Зима для піхоти – це саме одіще, саме пекло. Це завжди поганий настрій, погане здоров'я, тому що, ну, 24/7 постійно ти на вулиці, обігрітись не можна. Навіть якщо підвали де якісь там, то це тимчасове явище, ну, там банально від, там, від гігієни до збереження здоров'я, це завжди важко. Петре, ви зараз кажете, вибачте за кашель, я ж бачу ваші умови там, я розумію, що дим в екран іде не тільки від сигарети, а від того, що там холодно, але ви правильно сказали, 24/7, я от сиджу, тут у мене стикається серце, мені навіть соромно брати у вас це інтерв'ю, тому що розумію ваш фізичний стан там, от він мені просто, я постійно читаю новини, дивлюся відео, зараз дивлюся на вас, я постійно як частиною себе знаходжуся там, але ясно, що це тільки подумки. Фізично знаходитися на холоді – це надзвичайно складно. Тобто я перебувала в умовах, коли ходила в поході, це надзвичайно складно. А ви в цьому живете вже, як нібито безкінечність. Все одно я буду вам ставити питання, раз ви погодилися, кашляйте, будь ласка, не вибачайтеся. Раз контрнаступ у нас приніс більш скромний результат, ніж очікувалося. Як ви ставитеся до того? Чи варто було просувати медійно тоді кампанію навколо контрнаступу минулого року настільки активно? Класне питання. Реально класне питання, не комплімент. Дивіться, моє відношення, тут декілька є етапів. Етап до контрнаступу. Контрнаступ приніс те, що він мав принести, що не менше. Бо були фази протистояння, коли звільнялись майже цілими областями. Так воно тоді пішло. На війні загадувати, ну, звісно, це планування, передбачення, процес форсайту і так далі, це зрозуміло. Але там стільки факторів, які впливають на результат, що 100% запланувати і зробити неможливо. Це і людський фактор, і там кількість БК, і ворог, який постійно змінюється, ну і так далі. Тобто були етапи, коли можна було, от ми працювали по Київщині, можна було, ну, там працювати в рейдовому форматі, партизанити, заходити в тили, ворог не розумів, знаходився на чужій території, не знав території. Ми там просто як, ну, там, як лисиця в курятник, вривались в їхні порядки. І це було там здорово. Були етапи, коли звільнялись Харківська область, коли там в сторону Херсона там рухались. То. А були етапи, коли це повільно, це війна. І це зрозуміло, що якщо ворог підготувався, замінувався, укріпився, штурмувати, ну, будь-який укріпрайон – це і втрати, і ресурси значні, і подавляти ворожі вогневі точки, треба збільшені витрати БК. Ну, там багато всього. Тобто контрнаступ як ривок, як певні дії, розхитування суперника, як там, ну, там, він приніс позитив і він
Ну, ми добились того, що могли добитися, не більше, не менше, в умовах кількості боєкомплекту, в умовах техніки, в умовах людського фактору. Більше не змогли, взяли стільки, скільки могли. І, можливо, це і добре, тому що, якби були там, ну, є там приклади, коли хочуть вислужитись, і тупо от їх там солдати між собою називають м'ясники. І вони заради хорошої доповіді кидають підрозділ за підрозділом, незважаючи на втрати, лиш би взяти ту висоту, чи лінію, чи посадку. Я скажу, що, ну, ми вважаємо тут там успіхом, коли відкинемо ворога метрів на 100, на 200, це вже там певний успіх. Це в аспектах контрнаступу, от, де змогли від, ну, відтиснути його. Це ж, ну, треба розуміти, що ми працюємо в умовах дефіциту великого всього. По лінії всі розмежування витрачаються сотні з російської сторони, сотні тисяч снарядів в, там, в день. Це безпікового навантаження. Ми в таких масштабах не можемо працювати. Тобто, щоб десь організувати наступ, я так розумію, БК там забирається в одних підрозділів, концентрується на певних напрямках. Ну і так, так з усім, з технікою, з під... ну, неважливо. І тут критикувати нема за що, це успіх все одно, і порівняно з тим, що ми реально з потужною армією маємо справу, це клас. От друге питання до, скажімо, так, не за розмірами піару навколо цього процесу, причому такого навіть, ну, скажімо, такого в тотальній формі, що от певний час політика влади перехоплювали, можливо, там вони вирішували за рахунок цього якісь внутрішні проблеми, але це, по-перше, дало завищувані очікування у людей, які не в матеріалі, ну, які спостерігають за процесом, яким би хотілося на фоні, знову ж, тої Харківської операції, чи звільнення Київщини близьковичне, там, чи там напряму по Херсону, і би хотілося ще такі успіхи. Це принесло певне розчарування в тих завищених, і це певною мірою повпливало на підготовку ворога, тому що і на них впливала ця пропаганда, і вони, ну, будучи підпадаючи під її вплив, досить серйозно готувались, мінувались, що беззаперечно привело, вибачте, до збільшених втрат з нашого боку і більш укріплених позицій з їхнього боку. І десь, можливо, знівелювало в якихось моментах ефект несподіванки. Оце, отут я маю негативне ставлення. Взагалі, ну, якби... Я не розумів, що, ну, от, якщо там примітивізувати ці процеси, то, ну, умовно кажучи, Україна казала, так, ми зараз от такого-то числа йдемо в тому напрямку і будемо вас бити. Це як колись благородно робив Святослав Великий, казав, йду на ви. Але він мав справу з такими ж благородними князями, там, царями. А ми маємо справу з деградованими покидьками. То це от завищений піар. Це велика помилка. Наступне питання. Якраз ви говорите про те, що вести контрнаступ, треба у одних БК забирати, іншим давати. І не знаю, коли мене бісять, коли колеги, наприклад, питають військових, і що, у росіян продовжується артилерійський голод? Тому що якщо вони б стежили за тим, що відбувається, у росіян немає артилерійського голоду, тому він не може продовжуватися. Перед контрнаступом, ну, це відомий факт, головнокомандувач Валерій Залужний робив запит до партнерів на сотні одиниць техніки. І вони були шоковані, очевидно, не були готові нам цього давати і поставляти стільки. На вашу думку, от питання чому? Це неспроможність їхнього ОПК, це недооціненість ворога, чи навпаки вони думають, що українці переможуть обмеженим ресурсом? Я думаю, що це велике комплексне питання, як сама політика в Сполучених Штатах, хто знає хоч трохи, вона непроста там. Вона багатовекторна і багатошарова, складається з різних впливів, з різних інституцій. Не може бути там, ну, там однозначності. Це щодо самої політики. І ви перерахували. Так,
ніхто з європейських цивілізованих країн і Сполучених Штатів, навіть Велика Британія, не готувались до такої війни в таких масштабах. Весь досвід протистоянь після Другої світової війни, який був там, ну там навіть включаючи, можливо, в'єтнамську кампанію Сполучених Штатів, це афганістанці, якісь там локальні операції, які не потребували ні таких витрат, ні таких задіяних систем серйозних, масштабних. Це перший момент. Другий момент. Можливо, треба віддавати, ну, слава Богу, що в нас є ці союзники, і слава Богу, що вони надають нам допомогу, але треба бути тверезим в тому, що, ну, скажімо, говорити собі правду, що не кожен американець зранку прокидається і думає про Україну. Ну, очевидно, що у них часом переважають тенденції і інші візії на ці процеси в Україні. Для нас тут все однозначно. Третє, що головне, можливо, теж про це треба вже говорити, можливо, такі гегемони, які відповідають за, ну, або думають, що вони несуть відповідальність за стабільність у всьому світі, не готові до тотальної перемоги швидкої України. Їм треба ще змиритися з цією думкою, звикнутися. І тут ідуть обмеження. Ну, нам треба змиритися з цією думкою, що не всі у світі прагнуть нам допомогти і готові до тотальної перемоги України. Треба розуміти, що є візії того ж Китаю, наприклад, чи там частини партії політичних Сполучених Штатів, коли Росія зберігається і там вони вважають, що треба давати вихід Путіну, вийти з хорошим лицем в цій історії. Для них це політика, для нас це смерть і життя, і ми боронимо не більше, не менше право існування українського народу. А через тисячі кілометрів, десятки тисяч кілометрів, для них це політичний формат і певні там алгоритми. І саме головне, що скільки б зброї нам не давали, скільки БК не давали, чи мало, чи багато, воюємо, то ми. Воюють українці. І от я якраз буквально на днях ми мали серйозно, було там певне затишчя, і ми бачили, що відбувається. От, якщо можна, я використаю формат нашої передачі, бо це, на мій погляд, нудні, але дуже важливі думки. Що відбувається? Я не перехожу з тебе, але, ну, якби зараз попробую озвучити. От в наших процесах рік назад ми починали говорити про важливість враження ворога дистанційно дронами, оскільки в дефіцит боєкомплекту, і це дешевше, відповідно, розвиток протистояння дронами, на певному етапі Україна захопила лідерство і досить успішно працювала. Але Росія зробила аналіз цих подій, відкрила заводи, і зараз в використанні дронів вона нас переважає. Треба говорити чесно, я коли чую там армія дронів, там, щось ми там запускаємо якісь проекти, ми працюємо над запуском тих проєктів. Ми вже програли цей етап, ну не програли, скажімо так, а втратили лідерство в цьому етапі. І зараз росіяни активно окопні позиції обкладають системами радіоелектронної боротьби, які захищають від враження наших дронів. Тобто ми вже на етапі протистояння, коли розбудовується захист. Наші чиновники, так би мовити, піаряться на хороших новинах про плани про розбудову враження дронами там дистанційне враження. А по суті, прийшов етап, коли треба вже змагатись у розбудові захисту. Якщо ми говоримо про форсайти, то або аналіз планування майбутніх сценаріїв, то це призведе до того, що певним чином розвиток технологій враження і захисту знівелює ці технології. Ну, це нормально, да? Є там артилерійська батарея, є там засіб виявлення, засіб враження контрбатарейний, відповідно, розвивається розвиток цих систем підвищення ролі піхотинця на передньому краю. Йому трошки дали на декілька відсотків перепочити з розвитком цих подій. Зараз от пройде етап розвитку технологій захисту, вирівнювання
потенціалів і можливостей, і знову навантаження основне піде на піхотинця. Так от, тобто, про що я кажу, що зараз треба готувати, ну, як називається, стоякові, да, там, підрозділи, обучені, екіпіровані, які можуть вистояти там, при танкових атаках, при там, глобальних атаках і так далі. А ми ще борсаємося, ну, це вже там третій і четвертий етапи протистояння, які би мали розвиватися. А ми борсаємося в першому етапі, і навіть я там спостерігаю, деякі, ну, коли до мене новини доходять, там заяви там. Тобто ми ще сприймаємо позитивну інформацію там про дрони, про це, хоча це вже даність, це вже мало бути, ну, це як патрони мали бути вже на війні. То, що відбувається у окупанта, вони, ну, там, з полоненими тими, якими я розмовляв, вони отримують на складі боєкомплект, гранати, патрони, туди-сюди, і дрони в тому числі. Тобто для них це вже там норма. Ну, якби, відповідно, за законами діалектики, кількість перейде в якість, знайдуться придурки, які ці дрони розіб'ють, але знайдеться пару талановитих людей, навіть серед середовища росіян, які зможуть ними вправно управляти. І за законами незмінної діалектики це буде отримувати розвиток. І вони пройшли цей етап, ми ще не дотягуємо. От на ці моменти, тобто у нас, окрім дефіциту чого, скажімо так, та, ще ми, ну, не так швидко розвиваємося, як цього потребує новітня війна, яка сама по суті, тому що вона йде в третьому тисячолітті, насичена технологіями і високодинамічна. І треба бути готовим, що ця війна дуже швидко змінюється динамічно. Хоча, да, воюємо там кулеметами позаминулого навіть століття, буває таке, але певні тенденції, до них треба бути готовим, до дуже швидких змін. І от, повертаючись назад до тієї теми, от, це все накладає і веде до того, що вся країна, включаючи мене, включаючи уряд, ну, всіх цих, не була, ми не готувались, ми не були мілітарним суспільством, і, на жаль, такими не стали. На жаль, такими не стали, правильно. Попри існуючі програми, навіть «Збери дрон вдома», все одно не кидаються всі збирати дрони і те, що буде забезпечувати скит. Зараз ситуація, що ми десь втрачаємо лідерство, боремося за лідерство, але маємо дрони, це завдяки якраз, про це теж треба говорити людям, тому що 99% дронів всіх на всій лінії, ну, окрім високопрофесійних, це волонтерські дрони. Це ініціатива простих людей. Якби не було цього волонтерського, меценатського, шаленого руху, ну, в цьому, можливо, і є основна воєнна тайна України, що чому нас не можна перемогти, бо у нас реально, ну, от, попри зневіру, попри там небажання воювати деяких частин людей, от волонтерський рух, який підтримує солдатів, він міг бути більший, це очевидно, але він шалений в своєму щирому пориві. Оце один з елементів, який тримає піхотинця в окопах, на рубежах, який не дає відступати, підтримує його. Майже, повірте, майже там кожного тижня ми приймаємо якийсь десант, хтось привозить якісь теплі там утеплювачі для рук, для ніг, хтось привозить дрони. Цього катастрофічно не вистачає, і зрозуміло, що це не штатне отримування боєкомплекту і все інше. Але це, по-перше, емоційно підтримує, і, по-друге, реально дає шанс вижити солдату в окопах. Бачите, ми з вами якраз озвучуємо ці речі. В Міжнародний день волонтера, і за кілька днів вийде це інтерв'ю. Вважайте цими словами, ви вже привітали всіх волонтерів. Я мала на увазі проєкти не коли ми донатимо, я збираю там на дрони, чи донатимо ми всі, а коли реально люди ручками мають інструкції, можуть вдома збирати ці дрони, які будуть скидати. Я от про це кажу, щоб якщо б суспільство прийшло на такі рейки, це було дуже круто. Якщо зараз, Петре, говорять часто про перехід до
оборони, а ви описали вже до певної міри ситуацію, яка склалася, то чи реально підтримувати оборону в нинішній ситуації Збройним силам України? То реально. Реально оборона. Ну, оборона є, це обов'язок. Вона буває там різною, активною, пасивною, там, сталою. Да, хотілося б. Ну, є, знаєте, є багато нюансів для критики. Це там відсутність інженерних укріплень, відсутність там на державному рівні побудови там різних ліній оборони, які підстраховували, підпирали зі спини і так далі. Але, ну, прийшла війна. Війна несправедлива, війна, яку ми не кликали, війна божевільних сусідів, які зійшли, збожеволіли і прийшли вбивати. Я кажу, це дуже серйозні речі, тому що ми бачили, що ці покидьки творили в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі. Якщо ми не будемо оборонятися, не буде України, не буде, просто буде так. Ті, хто згодні жити, скажімо так, рабами, да, там, ну, там, перетворитись на Малороса, тим дадуть шанс, можливо, а всі решта будуть знищені. Відповідно, у нас вибору, це не питання ідеології, це питання просто майбутнього шансу вижити. Дітям, нам всім. Нам треба оборонятись і треба активно оборонятись. І в цій фазі нічого не змінюється. Скільки можемо максимально знищувати живу силу і техніку окупанта, поки це не стане критично для них. Да, вся Україна прорахувалася в людськості росіян. Ми думали, якщо ми знищимо там 300 тисяч там окупанта, для них це стане критично, вони відмовляться від цієї божевільної ідеї. Ну, виявилося, що ця цифра їх не, скажімо так, не вражає. Тобто, треба добиратись до тої цифри, яка дійсно вплине на них. Може, це буде мільйон, може, це буде півмільйона, може, це буде 2 мільйони, я не знаю. Бо я не можу заглянути в черепушку окупантам. Саме недостатня кількість померлих росіян призводить до того, що вони продовжують наступати протягом року. Можна так сказати? Да, тільки два нюанси. Перше, у них є певний фаталізм прийняття життя, ну їх деградували, вони здеградовані. І друге, я би замінив слово померлих на слово знищених або вбитих окупантів. От це резонує для них краще. Дивіться, але 100 років тому українську державу зберегти не вдалося, і тут можна все разом казати причини. І політики нерішучі, і єдності у нас не вистачало, і союзники були слабкі, тобто і нечисельні по суті. От примара визвольних таких рухів сьогодні, вона десь поруч із нами? Як нам вберегтися від повторення помилок, тому що ця війна вже там і 100 років. Ми говоримо про те, що це десятирічна війна, повномасштабна фаза, яка триває сотні років. Але зараз ви сказали, що впливають на вас оті скандали, єдністю ті скандали, що хтось краде, розбивають, якісь ситуації, коли якийсь чиновник маленький навіть неправильно відреагував на звернення військового, неправильне тривале присвоєння інвалідності. Це все розбиває єдність. Як нам тоді вберегти цю єдність, яка у нас, я буду казати трошки оптимістично, розпадається? Як нам не повторити помилки сторічної давнини? Як нам вберегти країну, поставити крапку в цій визвольній війні? Є ключові фактори, які відрізняють від того історичного періоду. А саме, ніколи в Україні ще не було такої підтримки світу. Да, вона на цьому етапі недостатня для нас, але ніколи, я повторюсь, не було такого історичного шансу відбитися від оцих московита, який лізе постійно загарбницького. В Україні це чи не єдиний історичний шанс, реальний, коли маємо підтримку світу цивілізованого, маємо зброю від них, маємо таке плече, яке поки що можна хоча б на нього опертись. Можна
критикувати кількість зброї і так далі, це все з часом вирівняться, я маю надію, але це шанс. Друге, що є різні сценарії. Можливо, от подивіться, є там сценарій там нападу Радянського Союзу рівно, майже рівно 100 років тому назад на Фінляндію. І тоді ця країна, на жаль, втратила частину території, але відмахалась, відбилась, будучи набагато меншій кількості, ніж зараз ми. Другий момент, що ми звикли і самі себе закалихали, я про себе навіть без виключення кажу, до хороших новин. І ми хочемо чути постійно з фронту класні новини. Просунулись вперед, відкинули. І завдяки цьому стали заручниками певних міфів. Основних з них два. Перший, дуже страшний і шкідливий міф – це ми воюємо з чмонями, ми воюємо з алкоголіками, ми воюємо з армією. На жаль, сильною професійною армією. Є у них елемент, особливо ці зеки, там Штормзет, там раніше вагнера, які набирали. Це дійсно на них там без сльози не можна було дивитись, на тих полонених. Є така категорія алкоголіків, не без цього. Але це армія потужна, озброєна до зубів, маючи досвід воєнних кампаній унікальних в Сирії, в Грузії і так далі. Тобто певні підрозділи вишколені є. І те, що Україна їх перемагає в деяких моментах, це питання великого героїзму і професіоналізму наших військових, а не тому, що це чмоні і нездарні там бойовики. Оцей міф, прийняття цього міфу, що ми з балбєсами воюємо, він приніс дуже багато шкоди і втрат нам. І другий міф – це ото, що різні провокатори нав'язували міф про легку перемогу. Два тижні, два місяці, ой, да у них там все закінчилось, у них там снарядний, ракетний голод, у них там внутрішні бунти, ні. Тобто треба налаштовуватись на процесі, не на сроках, там, коли воно закінчиться, чи там мрії про перемогу, не на там, своєму там, емпатійному відношенню, там, як ти до цього ставишся, а конкретно зосереджуватись на процесі. Тобто, то, що роблю я. У мене є лінія відповідальності, у мене є підрозділ. От я живу оцими рамками. Мені треба дрони, мені треба боєкомплект, мені треба виспані, нагодовані, одягнуті бойові хлопці. І ми зможемо якісно виконувати роботу. Цифри, в принципі, достойні і не соромно мені за наш підрозділ батальйон «Свобода», мені не соромно за хлопців, які трамбують москалоту регулярно з хорошою якістю. Але щоб це було по всій лінії і це насичувалося реально, навіть ми, ну навіть я, так би мовити, мені гріх жалітися, да, там щодо комплектування, щодо, ну умовно кажучи, забезпечення. Але навіть я воюю в постійному дефіциті, коли постійно не вистачає ні автівок, ні засобів зв'язку, ні дронів спостереження, ні дронів враження. Я вже не кажу про міни, ракети, снаряди і так далі. А є підрозділи, які набагато гірші ситуації воюють і теж вистоюють. Тобто нам всім країні зараз треба зосередитись на процесі, щоб перемогти, на процесі протистояння, умовно, на процесі виживання нашого народу. Тобто ті, хто в тилу, мають реально включитись в забезпечення тих, хто воює. Влада має взяти себе в руки, не піддаватися на бажання сконюктурити, запіаритись, а займатися реально тим, що потрібно, а не там очорнювати опозицію і так далі. Ті ж опозиції взяти себе в руки і допомагати реально всім, включаючи владу, здобути перемогу. А після війни будемо вже бігати один за одним, розказувати, то, що робив не так. Цей момент – перестати себе заколихуватись. Другий момент, третій момент – реально усвідомити, що справи капець, які невтішні, але ми все одно переможемо. Просто це дуже важко, дуже великою ціною буде. І треба, щоб зменшити цю ціну, треба включитись всім без виключення, хто хоче, щоб була Україна.
Да, і все. І вірити в нас, ми ще, слава Богу, стоїмо. Повторюсь, може не скромно, але це факт. Нормально, якісно працюємо. Вам за нас не соромно, це 100%. Можете собі дозволити нескромність, бо ви для нас просто боги. І отут ви підкинули відразу місточок до моїх кількох питань. У Плохія, у історика, я почула таку думку, що якщо зануритися в історію, то всі уроки національно-визвольних воєн показують, що перемагають вони, а не імперії. Да, це довго, це втрати, але національно-визвольні війни закінчуються завжди перемогою. І нам це точно не привід розслаблятися. Це привід включитися з новими силами, чистими силами, які лишилися, всім в цей процес, допомагати Збройним силам України. Ви сказали про владу і про опозицію. На вашу думку зараз, у мене ще багато питань, і мені так хочеться, щоб ви тут були поруч, а не отак ми говорили, коли зв'язок зависає. Я вкотре вибачаюсь перед глядачами, зв'язок висне, але Кузик своїми думками вартий того, щоб ми все одно певні моменти терпіли і далі слухали, що він говорить, тому що цінне говорить. Чи потрібен зараз уряд національної єдності, по-вашому, попри оті очевидні конфлікти і на рівні особистостей, які існують? Ну, об'єктивно, він... дуже потрібен як орган управління, настільки авторитетний, який би міг навіть частково диктаторськими методами і вести країну до перемоги. Чи буде він називатися уряд національної єдності, не знаю, може по-іншому. Це в теорії. Ну, так хотілося б. Але відверто, от це моя думка, в нинішньому політичному це неможлива структура в нинішній політичній організації влади, взаємовідносин влада-опозиція, відношення громадян до своєї влади, поведінка представників там парламенту, Кабміну, інших інституцій влади, відношення їх до солдат, до людей, до самих себе. Тобто, на жаль, на даному етапі ця структура, окрім піарного, можливо, з цього треба починати, може, чому ні, але вона неможлива до створення, тому що вона має об'єднувати виключно людей, які знають, що робити. Ну, щоб не казати, високопрофесіоналів там і так далі. Тобто вона має, з огляду на події, які відбуваються, війну, то це людей, які знають, що робити в період війни. Це точно не обов'язково мають бути всі там військові. Я би сказав навіть більше, що тому що у воєнних теж є проблеми. І це теж це говорить. Наша армія має величезний спадок Радянського Союзу. І візії, сформованість високих командирів в парадигмі Радянського Союзу не дає можливості їм змінюватись. Це не говорить, що вони погані люди, вони просто закорінілі дуболомні балбеси. От, але тим не менше. Вони можуть навіть і хотіти перемогти, просто вони сформовані вже як совки. Це ще інша проблема. Треба люди, які вміють домовлятися, треба люди, яким би вірили на Заході, яких би не вважали крадіями. І бачите, я відкидаю слова затерті, корупціонер там і так далі. Ну, треба вже називати речі. Тобто, треба знайти таку рідкість, як людина, яка не буде красти у свого народу. Треба знайти такий рідкісний брилянт, який не буде обкрадати у солдат, який не буде залазити до дітей в шкільні тарілки на їхніх сніданках. І це фантастична історія в рамках сучасної України, але треба такі люди. Тобто, коли у нас буде група людей, які будуть тиснути руку на Заході і на рівних з ними спілкуватись і вірити, що оці хлопці не крадуть у своїх в час війни, а це значить мародьори, оці хлопці не наживаються, замовляючи форму, оці хлопці за наші гроші не завищують ціни на боєкомплекті, процеси підуть швидше, давати почнуть більше. Відповідно, далі ще треба люди, які розуміються
де це все склати, як його розподілити, щоб не вразили, щоб воно дійшло до солдата, відсікти дебілізм і корупцію на всіх рівнях, то це, знаєте, це не уряд національної єдності, це собор святих фантастичних якихось цих істот. Батьків-засновників, з яких почнеться новітня історія розвитку України. Я вірю, що таких людей 5 можна знайти по всій Україні. І це не обов'язково має бути там місари за кордоном. І суспільство може об'єднатися навколо цих людей і не вестись, особливо не вестись нам як суспільству, на оці вкиди розбрату по мові, по релігії, по баченню і відношенню до тих чи інших політиків, об'єднуватись навколо існування хорошого життя, щасливого життя наших дітей. Оце мета, в принципі. Якщо Україна виживе, то наші діти будуть жити дуже щасливо. Може, ще й дав би Бог трошки подивитись на це хоч пару років. А якщо Україна не виживе, то ну, це буде руський морок, Сибір, ГУЛАГ, Лапті і так далі. Те, що вони, в принципі, 100 років назад ми бачили, що вони нам влаштовували своїм братським міром. В принципі, можна робити висновки, і нічого іншого не буде. Ви зараз сфокусували вкотре кількома словами, наскільки серйозна ситуація. Тому що коли хтось досі живе в певних ілюзіях, ситуація дуже серйозна. І ви правильно сказали, Сибір, ГУЛАГ, морок. Це все, що може бути, коли у нас будуть російські паспорти. Не дай Боже, що хоче зробити Росія. Тобто все дуже серйозно. Якщо хтось, вибачте, що я вклинююсь, ну у нас така з вами приємний дискурс. Якщо хтось думає, що він російськомовний і навіть політично підтримує Росію, ну десь симпатизує цим процесом, що він думає, що полувипивши бурят за речагами танка ввічливо буде об'їжджати російськомовне населення, а давити виключно україномовне, то це велика помилка. Він буде давити і тих, і інших, і грабувати буде не по мовному ознаку чи політичним вподобанням, а того, до кого дотягнеться і в кого буде що забрати. Це вже було. От подивіться на міста, які були під окупацією. Вони зґвалтовані, пограбовані, затероризовані. І там весь спектр людських злочинів, він відбувся. Нам не треба аналізувати і прогнозувати, що буде. Нам чітко дали, ясно показали, що з вами, українці, буде, коли прийде русський брат. Подивіться ще раз на Бучу, на Ірпінь. Ми коли викидали звідти ворога, в динаміці бою воно не так різало. А вже коли ну, відкинули їх, почали робити зачистку цих міст, ну повірте, розстріляне мирне населення на вулицях, ну, от я кажу, там від літніх людей, дідусь заважав з бідончиком кудись на велосипеді, їхав, в голову застрелені. До мами з дитиною на руках застрелені в голову. Хто кому що заважав? Це ж не бойовики зі зброєю. Я, ну, от, і вони, оце все просто на асфальті. Но те, що ми побачили, не лишило жодних ілюзій, що у нас людяний ворог, чи там якісь цивілізаційні, якісь претензії до нас. Ні. Це конкретно захворівша народ, здеградований через засоби пропаганди, здеградований до стадії нацизму і фашизму, і вони сюди несуть смерть, голод, ненависть, морок. Ну, це очевидні речі. Це не я придумав. Це, ну, вони нам показали, вони яскраво продемонстрували, що вони хочуть робити з українцями. Кого ще якісь ілюзії лишились, ну, навряд чи. Угу. Ну, я називаю ще простіше. Я кажу, є варвари, є цивілізовані люди. Варвари – росіяни, цивілізовані люди – українці. Зараз ще трохи дозволю собі, як би мені хотілося про ці речі говорити отак з вами живцем, тому що це дало б можливість відразу рефлексувати на те, що ви говорите, і трошки не наїжджати на вас. Якщо дасть, через півроку повернусь, якщо Бог дасть, запрошуйте. Обов'язково. Я вже вас запрошую, Петре, і
І знаєте, я не люблю фразу казати «бережи себе», але ось тут, до речі, сказати «до зустрічі, Петре, за півроку точно до зустрічі». Тепер про батальйон «Свобода». Я від одного офіцера Нацгвардії почула слова, зараз два питання поставлю, щоб у нас комунікація була, що ЗСУ – це як рідна дитина, а Нацгвардія – прийомна. Це офіцер Нацгвардії сказав. І є таке відчуття, що до Нацгвардії реально менший пієтет і менша увага влади, ніж до Збройних сил України. Це я питаю, чи у вас є таке відчуття. І потім хочу нагадати всім, що батальйон «Свобода» – це якраз частина Нацгвардії, але у головах людей це спрацьовує відразу як відсилка до партії. Питання – це впливає на ставлення до батальйону? І оце Нацгвардія ЗСУ теж поясніть, як в вашій голові це працює і на ділі як це працює? Партія «Свобода» в момент вторгнення прийняла рішення, що ми припиняємо політичну діяльність, і ті, хто можуть, ідуть воювати, і ті, хто не можуть, ідуть забезпечення. Крапка. Ми припинили політичну діяльність, формували батальйони, які могли. Це батальйон «Свобода», батальйон «Сила Свободи», це в рамках Нацгвардії, батальйон «Карпатська Січ», це в ЗСУ, батальйон «Січ» – це в МВС. І ті, хто не міг чекати формування батальйонів, ну, або, умовно кажучи, куди добіг, там і воюють. Майже, я вам серйозно, я з гордістю про це заявляю, я не знаю підрозділу, де би не воював мій побратим Свободівець чи від любої будь-якої бригади. Там десь зустрічаю танкіст, вітаємось, там кулеметник, там розвідник, там... Ну, тобто, включилися здорово. По батальйону «Свобода» по відношенню, на початках до нас, можете уявити, ми, коли були добробатом, працювали по Київщині, потім, коли Київщину звільнили, стало питання, що треба вливатися в офіційну структуру, щоб продовжувати далі воювати. І так, якось так стало, що нам здавалося, на Нацгвардії найменша була бюрократія з цього приводу. Ну і нас, очевидно, хотіли там бачити, бо на той час Нацгвардія вела бої в Рубіжному, мала втрати і потребувала поповнення. Ми приглядалися один до одного, були певні такі, що там політична структура і так далі. Після певних подій, після боїв в Рубіжному, після боїв за Сєвєродонецьк, після боїв з Підгорлівкою, там серйозні такі окопні бої, рукопашні бої були, стички. Знялися питання відношення як до штатного підрозділу з певними особливостями. У нас там є українська мова, у нас там Україна понад усе, це не просто гасла для нас, це те, чим ми живемо. І це, на щастя, розуміє керівництво Нацгвардії, навіть новий керівник змінився Нацгвардії. Я серйозно кажу, у нас немає непорозумінь. У нас виникали відверто певні конфлікти, це навіть не конфлікти, розбіжності в візіях, тому що ми, ми свободівці, да? Це революціонери, бунтарі, там, або ми з регулярну структуру, там, з документообігом, з... можливо, застарілими традиціями, можливо, навіть які треба відміняти, але вони є, і це традиції, куди ми влилися. Наша Махновщина десь трошки б'ється об дисциплінованість структури. Знаходимо, слава Богу, компроміси. Я реально зараз не вислужуюсь, бо я свого часу, коли треба було, там і критикував, але трошки повезло в тому, що командування має такий просунутий передовий погляд на формування підрозділів. Це раз. І по-друге, так сталося, від цього ніхто не застрахований, я спокійно віддаю цьому, але так сталося, що за ці два роки підрозділ жодного разу не відступив. Навіть на тих ділянках, де ми попадали в кругове оточення, ми виходили з оточення тільки після наказу офіційного про вихід. Ми вже себе вважаємо теж частиною Нацгвардії. От така є, як батальйон Кульчицького, як батальйон Дніпро, як Азов, як решта добровольчих батальйонів, які в лавах Нацгвардії воюють. Це частина історії України.
Тому цей трошки перевиховуємо російськомовних, які до нас офіцерів попадаються, там співпрацюють в штабах, роз'яснюємо їм недвозначно про важливість маркування себе. Але часу от на такі, навіть отак от з задоволенням, як я з задоволенням з вами говорю, це рідко випадає, тому в основному зосереджуємось на самовдосконаленні і на знищенні окупанта. Останнє питання, яке я вам поставлю, воно буде трошки довгеньке, але ми з цього почали, що мають всі бути зібраними, допомагати війську. Очевидно, що з самого початку у війську сміливі, мотивовані найбільш, ось таке слово. І чим далі, то таких бійців важче знаходити. Але є математика проста. І от попри всі проблеми з реєстрами, страхом, ухилянством, мобілізаційний резерв відповідного віку та статі складає кілька мільйонів людей. Але у держави теж є важелі впливу. Між тим, мобілізація досі лишається проблемою. Але ж мова не йде про сотні тисяч щомісяця. Тобто питання, що за названих мною фактів можна покращити в питаннях мобілізації? Ви політик, зокрема, що б мала зробити держава? Починати має з того, що поставити людину з фаховою освітою, а саме з освітою державного управління. Ця людина мала би почати з того, щоб знищити конфлікти штучно створені між ланками виконавців. Так трохи, можливо, заскладно. Про що йде мова? Подивіться, у нас зараз майже вся країна ненавидить корупціонерів воєнкомів. Я не хочу захищати тих ублюдків, які наживались на війні, брали гроші, дійсно, їх треба садити в тюрму і довічно, на мій погляд. Але левого частка воєнкомів – це реально потужні, нормальні хлопці, які там чесно виконують свої обов'язки. Далі, ну, нехай навіть в теорії ми про це подумаємо. Їм ставиться завдання набрати таку-то кількість людей. Тобто на них поклали обов'язки. Вони починають працювати, люди з іншого боку. Інформаційна навала, що війна – це страшно, війна – це смерть. Не ведеться роз'яснювальна робота про те, як ти будеш воювати, як тебе будуть забезпечувати, як, ну і так далі. Саме головне, держава не дає цим воєнковим інструментарій примусу. Тобто міліція зволікає. Ну, для тих, хто ухиляється, нема ніяких репресій. І тому ці воєнкоми, як воєнні, яким от, отак от треба виконати наказ, починають займатися дурницями, вилавлювати цих хлопців і так далі. Тобто його задача – передати інформацію, що ви в базі даних, ви за законом підлягаєте мобілізації, будь ласка. Ні, далі йде інша інституція. Якщо людина ухиляється, включається МВД, і, ну, судова репресивна система і так далі. І тоді би не було б цих перекосів. Це я тільки в одній ланці воєнкорів кажу, в чому проблема. І зараз вони, придурки, починають виконувати наказ, бо вони, ну, не придурки, а вони воєнні, вони просто попридурочному його починають виконувати. Вибачте мені за ці грубі слова, але, ну, я найбільш точно не можу підібрати визначення їхньої діяльності. Вони починають кошмарити людей, ще більше їх залякувати, ще більше нагнітати. Оскільки ми живемо в досить швидко інформаційно передаваємому суспільстві, це все розганяється в соцмережах, це все як сніжний ком збільшується. І ми маємо тепер відношення, що воєнкоми у нас – це контрацептиви, хабарники, яких треба боятися, яких треба опльовувати і так далі, і тому подібне. Хоча я кажу, що якщо там виявити по, ну, реальним хабарникам, серед них є хабарники, але це там 1-2%, можливо менше, можливо більше, не знаю, але, ну, ось такі. І їм просто треба дати виконувати функції. Якщо держава хоче, а знову ж повертаємося до першого, якщо керівник процесу має реальну освіту державного або навики державного управління, він включає всі інститути. І коли інститути включаються,
І тоді з'являється фантастична ідеалістична картина, коли відбираються новобранці, забезпечуються якісно, навчаються на полігонах і за кордоном, і на наших, і в нього з'являються професійні навички і впевненість, що ні-ні, я не йду туди помирати м'ясом, я професіонал, я точно зможу, а, вижити і б, знищити ворога. З'являються противотанкові спеціалісти, піхотинці, снайпера і так далі за фахом. І починається ротація напередку. Тобто певний підрозділ виснажується, його замінюють свіжим, який дає серйозний бамбулей ворогу. Їх замінюють своєчасно теж. Звідси зменшуються втрати, збільшується динаміка протистояння з нашого боку, збільшуються навики, тому що збільшується кількість людей, які побували в боях, відповідно, ну, унікальні навички отримали. Ну, це, знову ж, ми приходимо до ідеалістичних картинок, але це би мало бути, якби поставили, ну, так би, керувати процесом людину, яка знає, що таке державне управління, як включаються ті чи інші ланки, і як організувати взаємодію інституцій між собою. Зараз ми маємо по всьому, на прикладі воєнкомів, я недаремно казав, що ми маємо по всім цим процесам конфлікти. МВД конфліктує з воєнкомами, воєнкоми конфліктують з населенням. Якщо взяти солдати, солдати конфліктують, тому що, ну, там, недостатнє забезпечення, дефіцит цього, як я казав, важка робота, мало їх змінюють, хотілося б частіше. Саме головне, що у нас, не знаю чому, наратив про те, що війна – це страшне явище, і от тебе туди відправлять як покарання, переважує, що прийшла в твою хату війна, і це священний, почесний обов'язок, який би кожен чоловік з честю і гордістю мав би відбувати. Звісно, при умовах те, що там він лишиться живий, в нього буде класне забезпечення, він буде працювати в компанії справа-зліва прикритий і з неба закритий. Ну, ми до цього тільки йдемо, і я вам чесно скажу, у хлопців, які вже там дуже втомлені, які кричають, що ай-яй-яй, ми 2 роки там дуже виснажені, у нас такий настрій, що якщо навіть нічого нам не дадуть, ми будемо воювати держаками від лопат, ми все одно будемо воювати, бо це Україна, це свята для нас історія, а не просто слова. І ми переможемо. Просто ціна цієї перемоги або буде цивілізованого формату, то, про що я щойно говорив, або буде трагічно-героїчна, як завжди в історії України було. І мені додати нічого. Ну, в смислі, мені є ще 225 питань, але я їх стримаю і озвучу вам за півроку. І ми точно розуміємо, що війна за півроку не закінчиться, але у нас буде немало приводів поговорити. Боже, мені той холод передається просто від вас, окрім того, що ви кашляєте. Там прям холодно, да, у вас? Але мені так приємно бачити, що там люди за вами заходять. Ну, тобто це теж якесь життя. І що ви не сидите, Петре, як командир, як Янгол десь на троні, знаєте, а що люди там постійно довкола вас тусують, і що ви такий от народний командир, який не відділений від людей. Навіть тих жахливих умов. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я в п'ятницю її видам в ефір, щоб люди почули, і ви дуже круті речі озвучили, настільки правильні. Дякую вам.